Команди з сіл Великі Лази та Руські Комарівці змагаються з футзалу у спортзалі Великолазівського ліцею. Тут стартував другий етап загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Воротар та четверо гравців. У обох командах по п'ятеро учнів 5-6 класів. Серед них і одна дівчинка. Просто подобається. Я воротар. Їмати м'яч. Не давати забити в ворота. Тренуюся часто. Правий защитник і центральний. Саня, кругом Саші, кругом Саші. Зберігати свої емоції, швидкість, битися до кінця, забивати голи. Ми тренувалися, мені сподобалося. Я думаю, ми виграємо. На другому етапі команди з навчальних закладів Баранинської територіальної громади боротимуться за першість, аби перейти у третій тур, де змагатимуться команди громад. Переможці ж вийдуть на всеукраїнський рівень. Ми достойно готувалися до змагань. Хлопці дуже хочуть змагатися. Перший етап проходив у нас у школі. Перший етап – це ми змагалися між своїми учнями. Категорія учнів у футзалі. Це діти 5-6 клас, 12-13 рік народження. Так. І кращих ми відібрали на другий етап змагань. Переможець цих змагань сьогодні йде на третій етап між ОТГ. Головний суддя змагань – спортсмен з досвідом Олександр Зарицький. Юнак переїхав з Одеси, аби навчатися у академії футзалу. Паралельно вчиться у 9 класі Великолазівського ліцею. Приз тим, хто більше заб'є голів. Нею переможе сильніший, і будемо дивитися і судити чесно. Усе залежить від тактики, яку тактику дасть тренер, і головне, щоб хлопці її виконали. Урочисте відкриття заходу не оминули увагою і поважні гості. Керівництво громади та Закарпаття вітали юних спортсменів. Дуже добре, що наші діти займаються спортом, рухаються. І дуже важливо, що дорослі дають можливість їм не відчувати таку велику цей дисонанс, який зараз відбувається в Україні. І за ініціативи президента зараз відбуваються шкільні практично по всій Україні. І наші діточки мають змогу у спортзалах займатися там різними видами спорту. Дух суперництва, дух командної гри, взаємодії один з одним дуже важливий зараз цей час. На переможців, крім кубку, чекають призи від Закарпатської ОВА, запевнив Олександр Пацкан. Так мотивують до здорового способу життя підростаюче покоління.